стало гарною традицією, коли щорічно ми зустрічаємо благодатний вогонь в Борисполі, який привозить наша делегація з Єрусалима. І благодатний вогонь потрапляє на нашу Житомирщину. Біля головного храму зустрічають віряни, і він розходиться по всіх куточках Житомирської області, в кожному храмі, в кожній громаді його з радістю зустрінуть, я впевнений, і сьогодні. Цього року є ще видатна подія, коли наш владика Никодим в офіційній делегації Української православної церкви сьогодні особисто зустрічав благодатний вогонь в Єрусалимі, зустрічався з патріархом єрусалимським. Тому це велика благодать для нашої Житомирщини, яку сьогодні привезе наш владика Никодим, і ми разом з ним прибудемо в Житомир з Борисполя. Це велике свято, це велике щастя, велика радість. В це прекрасне свято, Великодень, ділитися от частинкою радості з кожним жителем області. Я хочу побажати, щоб в кожній родині запалало добро, щастя, була радість. Ми любили один одного, ми простили один одного і з чистими душами пішли в наступний рік, щоб в нашій країні накінець-то наступив мир, закінчилась війна, наступив міжрелігійний мир, наступив мовний мир, щоб нас припинили ділити і протиставляти один одного, щоб ненависть покинула наші серця, а в наших серцях запанувала любов. Сьогодні свято нас до цього закликає, а благодатний вогонь, впевнений, допоможе кожному стати трошки кращим. Перше в історії наш правлячий архієрей, митрополит Никодим, Житомирський, Новоград-Волинський, у складі делегації везе благодатний вогонь до нас на Україну. І те, що зійшов вогонь декілька годин тому, це дуже велика надія нам, мирянам, людям, на те, що ми можемо розраховувати ще рік на покаяння. Тому всіх житомирян хочу поздоровити з цим світлим, радісним святом. Христос воскрес! Воістину воскрес! Thank you.
Делегація Української православної церкви, благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія взяла участь в чині схоження благодатного вогню. Напередодні, тобто вчора, делегація зустрічалася з блаженнішим патріархом Святого Граду Єрусалиму та всієї Палестини Феофілом ІІ, який передав найщиріше вітання всім українцям і особливо вірним чадам Української православної церкви, які в цей період з християнською мужністю терплять різного роду утиски. Блаженніший патріарх Феофіл передавав особливе привітання блаженнішому митрополиту Онуфрію, вважаючи його видатним первоєрархом, який показує своїм життям відданість Церкві Христовій, а також показує, як треба зберігати православну віру на основі догматичного вчення та канонічного передання. Блаженніший патріарх також особливо акцентував свою увагу на те, що нам, українцям, треба з мужністю переносити все, що Господь нам посилає. Тому що, по-перше, він сказав, що саме страждання є ознакою дійсної, істинної Церкви Христової. А також саме стражданнями Господь наш Ісус Христос переміг смерть. І треба пам'ятати, що завжди після Голгофи йде Воскресіння. Причому йде він, сказав, тріумфально. Ми привезли до України благодатний вогонь як символ наступаючого Великого свята Воскресіння із мертвих Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. А Воскресіння Христове – це надія на те, що кожна віруюча людина воскресне своїм Спасителем. І саме надія на Бога має стати для нас одним із наріжних камінь, на якому ми можемо збудувати нашу батьківщину. Тому що тільки віра в Бога дає нам стимул і мужність переносити все, що Господь нам посилає, і ми можемо саме з вірою все перемагати. Я всіх вітаю з наступаючим святом Святого Христового Воскресіння, Пасхи Христової. Святі Отці говорять, що саме в цю ніч, яка сьогодні наступає, кожній людині, віруючій і невіруючій, дається смак вічності. Я бажаю, щоб кожен із нас відчув цей смак, його запам'ятав і ніколи не забував. З наступаючою Пасхою Христовою, Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні Господь явив нам свою благодать, і благодатний огонь сошел. І ми мали честь привести благодать святого огня нам на українську землю. Отсюда, из Борисполя, из Киева, благодатный огонь разойдет во все уголки нашей страны. И Господь нам дает эту силу для того, чтобы укрепить в нас надежду на то, что наша страна пошла по пути возрождения и обновления нашего общества. И что темные времена уже остались позади. Темная страница истории перевернута. И уже никогда к ней не будет возврата. Я хочу пожелать всем, кто сейчас получил благодатный огонь, чтобы он вошел в каждую семью, в каждое сердце каждого украинца. И попалил там все нечистые помыслы, всякую злобу, всякую ненависть. А там высорил столько любовь и мир. И чтобы мир был в нашей стране. Я всех поздравляю с наступающим праздником Пасхи. И желаю всем радости, мира и любви. Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі
браття і сестри, сьогодні велика подія, велика радість відбувається на нашій благословенній житомирській землі. Адже сьогодні ми прибули із далекої землі, із Гради Єрусалиму, де ми мали і приймали участь у тій великій події, яка відбувається кожного року у Велику Суботу перед Великоднем, перед всіма пасхальними святами, святом і свят. Це зішестя благодатного вогню. Накануні цієї події ми зустрічались, наша делегація зустрічалась із блаженнішим патріархом Феофілом Єрусалимським, який благословив нас, благословив нашу землю, благословив нашу рідну Україну. І ми сьогодні бачили своїми очами, це щось неймовірне, це та благодать і Божа радість, яка благословляє весь християнський люд, все видимо і невидимо. Тому сьогодні цей благодатний вогонь, який ми привезли із Ради Єрусалиму, із Борисполя, відправляється на нашу рідну житомирську землю. Нехай Господь благословить наш поліський край, наш поліський народ і всю нашу державу Україну. Зі святом! Христос воскрес! Отец Воскресения Иоаннова.